Доброго ранку, 8 година, на ЮА Поділля, випуск новин. Ми продовжуємо розповідати про події вівторка, 25 лютого. В студії ведуча Світлана Поробок. На Хмельниччині триває соціальний проєкт «Бандеролька дружби». Сьогодні учні 12-ї школи обласного центру передаватимуть зібрані пакунки працівникам ювенальної превенції. Про це розповів начальник відділу ювенальної превенції Головного управління Нацполіції в Хмельницькій області Сергій Цимбалюк. За його словами, ініціювали акцію працівники ювенальної превенції відділу, який займається дитячими правопорушеннями. Діятиме проєкт впродовж 2020 року, поки лише на Хмельниччині. Акція не має вікових обмежень, долучитися можуть усі бажаючі. Він, скажімо так, сконцентрований на дітках, які потребують більшої уваги. Тобто це діти, які перебувають в складних життєвих обставинах, діти, які знаходяться в дитячих закладах, це і притулки, і інтернати. Тобто такий обмін, скажімо, такими бандерольками дружби налагодить якусь гарну комунікацію між дітьми. Сама бандеролька – це проста коробка, яка може бути в кожного вдома. І ті прості речі, які, скажімо, дитині, можливо, не потрібні чи стали нецікавими. Це речі, які не були в житку. Цю річ вона може подарувати іншій дитині, яка буде її на користь. Бандерольку дружби можна передати у будь-який відділок поліції у Хмельницькому та області. На пакунку обов'язково потрібно зазначити стать дитини та вік утримувачів від 3 до 18 років. Вміст коробки має відповідати наступним вимогам. Не можуть бути продукти харчування, якісь напої, тому що відповідно є відповідний термін зберігання, а також, крім того, в іншої дитини можуть бути певні якісь фізіологічні, скажімо, відхилення або ж якась алергія на певні продукти, тому це заборонено. Це можуть бути засоби гігієни, це можуть бути іграшки, це можуть бути книги, це можуть бути інші якісь цікаві речі, якісь сувеніри, які будуть корисні для дітей. Крім того, дітки мають можливість написати кілька слів або якогось листа своєму ровеснику чи якомусь колезі, там, дитину, яку він абсолютно не знає, але хоче щось їй там побажати чи передати на словах. 63 випадки порушень правил дорожнього руху зафіксували патрульні поліцейські за ніч на території обслуговування відомства. Тимчасово виконуючи обов'язки старшого інспектора патрульної поліції в області Роксолана Вавренюк розповідає, серед порушень – невиконання вимог дорожніх знаків, проїзд перехрест на червоний сигнал світлофора, телефонні розмови за кермом, некористування ременем пасивної безпеки та неувімкнення показчиків повороту під час зміни руху. У Хмельницькому за ніч на службу 102 надійшло 47 викликів. Зі слів інспекторки, виклики стосувалися порушення тиші, розпиття алкоголю в громадських місцях і сімейних сварок. Нетверезих за кермом поліція за ніч в обласному центрі виявила 3. Минулося без дорожньо-транспортних пригод. Четверо дівчаток народилися за ніч в Хмельницькому перинатальному центрі, розповідає чергова акушерка приймального відділення Тетяна Плейзор. Найбільша вага дитини – 3 кілограми 800 грамів, найменша – 2 кілограми 650 грамів. Новий тролейбусний маршрут запрацює сьогодні в обласному центрі. Про це повідомив виконуючий обов'язки начальника управління транспорту та зв'язку Хмельницької міської ради Сергій Шепарев. За його словами, новий маршрут номер 4А Катіон Ракове курсуватиме в тестовому режимі з метою вивчення потоку пасажирів. Рухатиметься він вулицями Тернопільська, Кам'янецька, Купріна, Красовського, Пілоцька, Чорновола, Майборського, Гарнізонна, Довженка та в зворотному напрямку вулиця Гарнізонна, Майборського, Чорновола, Пілоцька, Красовського, Купріна, Кам'янецька і Тернопільська. Відкритий майстер-клас з акваеробіки влаштовують 7 березня для всіх бажаючих жінок у басейні спортивно-культурного центру «Плоскирів». Ольга Шевцова, працівник центру, розповідає, урок акваеробіки безкоштовний. Щоби взяти в ньому участь, потрібно зареєструватися до 5 березня за онлайн-реєстрацією центру та мати з собою на майстер-клас медичну довідку, шапочку, рушник і змінне взуття. За кілька секунд ефір каналу «ЮА Поділля» продовжить твій ранок. Ми з вами зустрінемося о 8:30.